Вітаємо, друзі, всіх, хто приєднався, хто продовжує бути з нами в небі над Україною. Станом на зараз відносно спокійно, а значить, ми спокійно можемо поговорити про гроші. Поговоримо про гроші, тому що, на жаль, вони зникатимуть в гаманцях українців. Чому? Тому що нові платіжки за електроенергію почали отримувати ми з вами. Як і обіцяли в уряді, платити доведеться нам більше. Від 1 липня вартість 1 кВт на годину складатиме 2 гривні і 64 копійки. Якщо раніше сім'я споживала 200 кВт на годину на місяць, то платила 288 гривень. У липні ж за 200 кВт-годин доведеться викласти 528. Втім, можна перейти на двозонний тариф і скоротити витрати удвічі, принаймні, якщо користуватися електроприладами в період з 23 години до 7 години ранку. Я, наприклад, так і роблю. І раджу тобі, Костя. Я дослухаюся з задоволенням до твоєї поради. З нами Фарид Сафаров, заступник міністра енергетики України. Пане Фаріде, вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку, Україна. Зрештою, коли бачиш цифри в платіжці, вже по-іншому згадуєш, які ж були причини. Тому перше питання, пане Фаріде, буде таке. Давайте нагадаємо причини підвищення тарифів. Починаючи з 10 жовтня минулого року, росіяни почали масовано обстрілювати енергетичну інфраструктуру. Більш масованіше, аніж це було попередньо, починаючи з 24 лютого 2022 року. Понад тисяча ракет та дронів були запущені по об'єктах енергетики. На жаль, 271 випадок влучання таких ракет та дронів по нашим підстанціям, по об'єктам генерації і так далі відбулися, що спричинило великі втрати в як генеруючих потужностей, так і потужностей по передачі та розподілу електроенергії. Тобто ми кажемо про те, що абсолютно всі суб'єкти на енергетичному ринку, електроенергетичному ринку, починаючи від НЕК «Укренерго», «Обленерго» в різних областях і закінчуючи тепловою генерацією, гідрогенерацією, атомною генерацією, постраждали внаслідок цих обстрілів. А це означає, що нам потрібні кошти для того, щоб відновити і бути готовими до наступного ОЗП, аби не стикатися з тими проблемами, які ми бачили минулого року, коли були відключення. І саме для того, щоб відновити енергетичну інфраструктуру, нам необхідні кошти. В основному підвищення тарифу дозволить державним енергогенеруючим компаніям, які виконували і виконують наразі функцію ПІСО, тобто перекривають різницю між фактичною собівартістю електроенергії, яка насправді набагато більше, близько 4 гривень, і тією, що сплачує населення, воно перекривається, а відтак їм недостатньо ліквідності для того, щоб здійснювати ремонтні роботи, для того, щоб відновити. Саме для цього уряд і міністерство підтримали ініціативу по підвищенню тарифів, аби бути готовими до наступної зими, аби наступної зими вже не бачити того рівня проблем, який ми відчували минулого року. Наразі відбувається наймасштабніше за часи незалежності ремонтна кампанія в енергетиці. Ми очікуємо, що все вдасться в строки до початку осінньо-зимового періоду, тобто опалювального сезону, суб'єкти генерації і суб'єкти передачі розподілу будуть максимально готові для того, щоб надавати населенню безперебійно всі послуги. Зрозуміло, що є такий чорний лебідь, як ще ракети та ще дрони. Якщо за умови, якщо наше ППО буде здатне відбивати всі ці нападки агресора, то в такому разі ми вбачаємо, що зима пройде комфортно для наших мешканців. Пане Сафаров, всі ваші пояснення, вони цілком логічні і об'єктивні, але ж ви розумієте, коли мова йде про підвищення тарифів, українці від цього не дуже раді. І є категорія людей, для кого ця зміна, це буде така, знаєте, неприємність і тягар, додатковий тягар на гаманці. Я зараз кажу про малозабезпечену категорію українців. Як держава допомагатиме їм? Чи отримують люди компенсацію? Чи будуть субсидії? Чи не зникнуть вони? Поясніть, будь ласка. Так, дійсно, при підвищенні будь-яких тарифів або взагалі при будь-якій тарифній політиці держава має піклуватися про тих, для кого це може бути достатньо важким. Тобто ми кажемо про малозабезпечені категорії населення, і тут держава попіклувалася про них, оскільки закладені спеціально окремі кошти в бюджеті для того, щоб перекривати за рахунок субсидіювання оці вразливі категорії населення.
Наші колеги з Міністерства соціальної політики, звісно ж, опрацьовують це питання. В нас і до цього був цей реєстр у держави, у уряду був реєстр тих категорій, які потребують даної допомоги. Можливо, їх кількість збільшилась, враховуючи підвищення тарифу, але точно держава дозволить кожному представнику там цієї вразливої категорії населення отримувати субсидію, яка б допомагала перекривати оцю різницю в тарифі. Пане Феріде, я ж уточню, ви казали, що зараз іде, мабуть, наймасштабніша так модернізація нашої енергосистеми. Скажіть, будь ласка, який відсоток з міжнародної допомоги йде саме на відновлення і модернізацію нашої енергосистеми? І який відсоток, власне, буде зроблений за наш рахунок? Я би не сказав, що це така велика модернізація. В першу чергу ми кажемо про екстрене відновлення тих потужностей, які були зруйновані внаслідок атак. Тому більш коректно використовувати термін відновлення. Але зрозуміло, що при відновленні наші компанії використовують більш модернізовані технології, тому так, дійсно, і це дієслово можна використовувати. Тепер, якщо говорити про загальну вартість коштів, яка необхідна для того, щоб відновити енергетику, вона складає приблизно 11 мільярдів доларів. Це цифра, на яку ми вийшли спільно зі Світовим банком, підраховуючи результати всіх цих обстрілів, оскільки ми дійсно дуже багато інфраструктури втратили. На цей рік ми оцінили рівень втрати, рівень коштів, які необхідні для того, щоб відновити нашу енергетичну інфраструктуру, це приблизно 3 мільярди доларів, з яких 2,2 мільярди – це безпосередньо кошти, які необхідні на відновлювальні роботи, на закупівлю обладнання, матеріалів та проведення самих робіт. Зрозуміло, що це величезні кошти. Зрозуміло, що, на жаль, енергетичні компанії в Україні не мають вільних обігових коштів для того, щоб все це здійснити. Тому наші міжнародні партнери допомагають. В нас є декілька джерел. Першочергово ми самого початку війни створили гуманітарний хаб, і ми отримуємо більш ніж від 30 держав і Європи, і інших країн світу. Ми отримали матеріальну допомогу, тобто обладнання, яке заїхало на територію України, це більш ніж там майже 8 тисяч тонн різних вантажів, і які ми розподілили між більш ніж 115 енергетичними компаніями України в незалежності від їх форми власності, чи то приватні компанії, чи то публічні, оскільки вони всі надають послуги українському бізнесу та українському населенню. Окремо в нас є за ініціативи Міністерства енергетики та Єврокомісії створений фонд підтримки енергетики, в які передані кошти, з яких ми також здійснюємо закупівлю, точніше, наші міжнародні партнери здійснюють закупівлю необхідного обладнання і допомога окремих країн з прямим фінансуванням, наприклад, там Японія, Сполучені Штати і так далі. На жаль, я не можу сказати, що це істотна частина тих необхідних витрат, які мають понести енергетичні компанії. Це все ж таки, скажімо так, частина тих нагальних витрат, які перекриваються за рахунок цих трьох елементів. Більшу частину енергетичні компанії, звісно ж, інвестують вже самостійно. Є окремий контроль з боку міністерства над тим, яким чином здійснюються ремонтні роботи, в який строк, чи встигають вони в цей строк здійснювати ці роботи. Також є декілька ініціатив уряду, наприклад, пільгове кредитування для теплогенеруючих компаній, аби вони могли отримати більш дешевші гроші для того, щоб закупити те необхідне обладнання і ввести необхідні теплові блоки на початок осінньо-зимового періоду. Пане Фаріду, ми маємо вже прощатися. У мене буквально одне питання, так чи ні. Скажіть, будь ласка, генератори нам ховати, чи вони нам ще знадобляться взимку? Ми не можемо спрогнозувати, як буде себе вести агресор, але у випадку, якщо будуть обстріли, генератори не будуть зайвими. Дякуємо вам. Дякуємо. Нагадаємо глядачам, з нами був Фарід Сафаров, заступник міністра енергетики України. Говорили про підготовку до зимнього періоду і про необхідність підвищувати тарифи на електроенергію.